Доброго вечора, партнери! Вітаю всіх! Збираємось на етер, підключаємо команду. Напишіть, будь ласка, в чати свої, що ми вже починаємо. Чи всі приєднались, запитайте, хто планував. Я вас всіх хочу привітати з початком нового періоду. Мене звати Анна Понежда, і сьогодні ми з вами будемо формувати наш план на 6-й період. Але це не просто про цифри, не просто про задачі і не просто про роботу. Цей період має особливу тематику. Це спільнота нових можливостей і яскравого життя. І я хочу, щоб ви на секундочку замислились, задумались. Джерелія для нас це просто про дохід, чи це вже щось більше? Бо насправді ми будуємо не просто бізнес, так? Ми будуємо середовище, де з'являються нові можливості, де відкриваються нові ролі для нас самих, так? Де приходить впевненість і змінюється якість життя. І найважливіше, що ми не робимо це поодинці. Ми спільнота жінок, які хочуть більшого доходу, більшої реалізації, більш яскравого і наповненого життя. І 6-й період – це якраз той момент, коли можна не просто попрацювати, а реально зробити крок в цей новий рівень. І сьогодні ми з вами закладемо цей початок. Ми пройдемось по ключових речах, які дадуть вам чітке розуміння, як рухатись в 6-му періоді і де саме ваші можливості. Ми будемо говорити про графік подій, щоб ви бачили, де бути і де брати енергію та результат на цей період. Проговоримо про фокус каталогу, на чому ми заробляємо саме зараз, новинки, бо саме вони дають вау-ефект і нові продажі, акції як інструмент швидкого доходу тут і зараз, і, звичайно, календар лідера, як діяти системно, щоб був стабільний результат. Моя задача сьогодні, друзі, не просто вам це показати, а щоб після нашої зустрічі у вас склалася така чітка картинка, що робити, коли робити і як отримати з цього максимум. Тому будьте включені і забирайте для себе рішення. Що ж, 6-й період вже стартував, він вже діє. Діє з 21 квітня по 11 травня. Це означає, що можливості вже відкриті, акції вже працюють, програми продовжують свою дію і результати вже починають формуватись. І питання тільки в одному: ви в цьому процесі чи ви спостерігаєте збоку? Бо кожен період, він як хвиля, так? Хтось її ловить одразу і росте, а хтось думає, ще встигну, ще є час. Період наш, як завжди, це 3 тижні, це концентрований час для результату. Напишіть, будь ласка, в чаті, хто вже включився в роботу з першого дня, хто спланував свій 6-й період, хто вже зробив замовлення, хто вже ознайомився з акціями. Бо насправді, чим швидше ви включитесь, тим сильніший результат отримуєте. Ну що, поїхали по нашому плану. І спочатку ми познайомимось із графіком вебінарів на цей період. На слайді ви бачите, на яких зустрічах маєте бути присутні ви і ваші партнери. А також, дівчата, хочу ще раз проговорити. Обов'язково реєструйтесь на вебінари, це дуже важливо. Комунікуйте із лідерами своєї команди, чи зареєстровані вони на подію, бо нам дуже важливо це знати. Тому після цього етеру кожен з вас зареєструйтесь, будь ласка, на вебінар, який вас зацікавив. А я сподіваюся, що вас зацікавили всі, кожен з них. Так, ми зараз по них коротко пройдемось. І посилання на реєстрацію знаходиться в особистому кабінеті в розділі «Календар періоду». А зараз давайте трошечки детальніше розкажу про ефіри, на яких ми вас чекаємо в цьому періоді. Отже,
Перший тиждень, 22 квітня, Христина Галяс розкаже нам детально про роботу з командою по системі 3-3-1. Якщо ви хочете змінити так скажемо, налаштування своєї команди і розуміти, як, з ким, з яким сегментом працювати. Христина чітко вам розкаже, які сегменти можуть бути в вашій команді, як з ними працювати, що мотивує той чи інший сегмент, так, і загалом, як створити командний механізм, як його налаштувати, щоб все працювало як годинник. Тому приходьте на ефір, забирайте реальний інструмент. Коли ви застосуєте це в роботі, у вас точно буде більше часу, а команда буде більш мотивована. На другому тижні зустрінусь із вами я. Це буде 1 травня. Секрет ефективності, топ-10 добавок плюс ідеальні комбінації до них. Ми дізнаємося, чому одні добавки працюють, інші не працюють. Вся справа в правильних поєднаннях, друзі. На ефірі ми розберемо топ-10 дієтичних добавок, які варто мати вдома, з чим їх поєднувати для максимального ефекту, як підсилити результат без зайвих витрат. Після ефіру у вас буде готовий чек-лист рекомендацій до продажу до кожного з топ-10 бадів. Тобто, для чого вам це? Ви продаєте більше, заробляєте, відповідно, також більше. І рекомендуючи крос-добавки, ви показуєте тим самим свою експертність, що викликає підвищення довіри до вас, так, і відповідно лояльності, підвищення лояльності клієнтів. Напишіть, будь ласка, в чаті, хто планує бути. Так, ну і третій тиждень. Повертаємо наш перенесений ефір з Анітою. Тема «Інстаграм без складнощів. Роби як профі». Ми познайомимося з нашим СММником Анітою, і вона дасть вам працюючі лайфхаки по веденню Інстаграму. Як вести сторінку просто і ефективно, щоб вона приводила клієнтів і партнерів. І головне, де брати натхнення та ідеї для контенту і як його генерувати. Так, а зараз ми переходимо до найважливішого, до фокусу каталогу. Друзі, ми з вами говорили, результат приходить не тоді, коли ми продаємо все підряд, а тоді, коли в нас є чіткий фокус. Тож, на чому ми заробляємо в цьому періоді? Ну, по-перше, це новинки для волосся серії «Культ». Це той продукт, який зараз чіпляє. Він трендовий, він помітний і він з вау-ефектом. Його легко показувати, легко рекомендувати і, відповідно, легко продавати. Друге, це наша лінійка парфумів. Аромати – це завжди про емоцію, про подарунок, про настрій, про «хочу тут і зараз». І саме тому це один з найшвидших інструментів продажу. І третє – це комплекси для здоров'я. І тут ключ не одиничний продукт, а системний підхід. Так? Ми пам'ятаємо правила 3 баночок, саме комплекс дає відчутний результат. А коли є результат, тоді з'являється у клієнта довіра, повторні покупки і постійні, відповідно, у вас клієнти. Тому наш фокус на цей період дуже простий і зрозумілий. Це волосся, аромати і здоров'я. Не розпиляємось, працюємо чітко в цих напрямках, і коли ми рухаємось разом, результат підсилюється тоді в рази. Тож, хто вже відчуває цей фокус каталогу, дайте, будь ласка, вогників у чаті. Добре, зараз ми переходимо до блоку новинок. І тут важливо правильно зрозуміти їхню роль. Новинки, друзі, це не просто нові продукти, це ваш інфопривід, це причина написати клієнту, це причина вийти в сторіс, це можливість нагадати про себе тим, хто давно нічого не купував. Новинки завжди викликають інтерес, викликають цікавість, а цікавість – це завжди перший крок до продажу. І друге – це прямий інструмент для збільшення товарообігу, бо нове
воно завжди продається легше. Люди люблять пробувати щось нове, люблять тестувати, люблять ділитись своїми враженнями. І якщо ви активно включаєтесь у просування новинок, ваш оборот автоматично росте. І третє, найважливіше, це можливість для кожного консультанта. Неважливо, на якому ви зараз рівні, неважливо, який у вас зараз дохід. Новинки – це рівні умови для всіх. Всі починають продавати цей продукт з нуля. І саме той, хто швидше включиться, хто перший показує, тестує, рекомендує новинки, той і забирає результат. Почнемо, друзі, з парфумів. В цьому періоді маємо 3 жіночих парфуми і 2 унісекс аромати. Новинка Rival Mask. Це дюб на Орто Парізі Рісвеліум, що в перекладі означає пробудження. Друзі, це аромат з характером. Це не просто про приємно пахне, це про емоцію, про стан, про глибину. Це аромат, який ніби ламає звичне і відкриває щось нове всередині. З першого нанесення ви тут почуєте вологу, трохи сиру землю, як зв'язок з реальністю, з чимось базовим. І одразу ж тут вибух цитрусів, які дають енергію, свіжість і ніби підкреслюють індивідуальність кожної людини. Але найцікавіше починається пізніше, бо цей аромат розкривається з часом, і він кардинально змінюється. З'являється така задимлена, глибока база, яка переносить в атмосферу подорожей, свободи, відчуття такої шкіряної куртки, дороги, характеру. І, дівчат, тут важливий момент для продажу – це не аромат з першої секунди вау. Це саме той аромат, для якого важливо дати час, щоб розкритися, прожити його, поносити на собі. Але коли він розкривається, це вже любов. Тому обов'язково давайте клієнтам на тест, розповідайте історію і давайте час на розкриття його. І саме тоді цей аромат починає продавати себе сам. Ще одна новинка – це Hali Star. І тут вже зовсім інший настрій. Це аромат, натхнений легендарною кометою Халі, яскравий, магнетичний, той, що залишає слід і не дає себе забути. З першого нанесення тут вибух соковитих фруктів, маракуя, чорна смородина, лимон, ніби ковток свіжого тропічного повітря, який одразу піднімає настрій. Але це не просто такий фруктовий аромат, він починає розкриватись, стає більш глибоким, він стає більш складним. Після, здавалось би, фруктів просто зверху, так? Тут потім з'являється малина, персик, легка зелень, квіти, пряна кориця. І тут вже відчуття такого розкішного, багатогранного аромату, який грає, який змінюється. В базі в нас тут мускус, ваніль, амбра, дерево, і вони створюють такий теплий, обволікаючий шлейф, який ніби світиться на шкірі і тягнеться за вами. І тут важливий момент теж для продажу – це аромат, який чіпляє одразу, але при цьому розкривається іще красивіше з часом. Він яскравий, він емоційний, він трохи навіть зухвалий, але водночас він ніжний і привабливий. Це аромат про настрій «Я сьогодні особлива». Тому сміливо давайте його клієнтам, пропонуйте як подарунок, як новий досвід, як щось не таке, як у всіх. Бо це той аромат, який не просто подобається, він реально запам'ятовується. Йдемо далі. Ще одна новинка, яка точно створює настрій – це Sun Ember. Це аромат, натхненний Tom Ford Soleil de Feu. І вже сама ідея цього аромату – це історія. Уявіть момент заходу сонця, коли небо стає золотим, бронзовим, трохи палаючим.
коли день ще не закінчився, але вже починається щось більш глибоке. Ось саме цей настрій передає цей аромат. Це не просто сонячний запах, це таке розпечене сонце, яке повільно опускається в море, залишаючи після себе тепло на шкірі і в повітрі. І з перших нот це м'яка кремова текстура, кремова квітковість. Тубероза дає відчуття ніжності, майже оксамитової шкіри, але дуже швидко аромат поглиблюється, він стає більш глибоким. З'являється темпло амбри, смоли, деревини. І це вже така чуттєва розкіш. І найсильніша асоціація після цього аромату – це відчуття після сонця. Коли шкіра тепла, коли є легкий запах солі, тепла, крему, і ти відчуваєш себе впевненою, розслабленою і дуже привабливою. Це аромат стану «я насолоджуюсь життям», «я в моменті», «мені добре в собі». І важливий момент для продажу – це аромат емоцій і атмосфери. Його не потрібно продавати через ноти, цей аромат потрібно продавати саме через образ. Так, через історію вечора, через відчуття шкіри після сонця, через стан розкоші і спокою. Бо це маленька втеча в літо, яку хочеться відчути знову і знову. Далі в нас новинка Velvet Femme. І це вже зовсім інша історія. Це аромат про Femme Fatale. Жінка, яка не намагається сподобатись, але притягує всіх. Це не про ніжність, це про магнетизм, глибину, про впевненість в собі. З першого вдиху, з перших нот це вже провокація. Тут мигдаль і кава дають ось той самий ефект залежності, він трохи теплий, трохи гіркий, дуже притягуючий старт. Далі цитруси додають іскру, щоб аромат не був важким, а він грав. Так? Далі він починає розкриватись як справжня жінка, багатогранна. Так? З'являються тубероза, жасмин, троянда, квіткова розкіш, яка звучить дорого і впевнена. Це образ жінки, яка заходить в кімнату і її помічають. Ну і далі найсильніше – це база. В базі в нас тут какао, праліне, ваніль, боби тонка, дерево, амбра. Це глибокий, солодко-пряний, трохи навіть гурманський шлейф, який буквально обволікає. Він залишає по собі слід. І саме цей контраст робить аромат особливим. Солодкість і гірчинка, ніжність і сила, гра і спокуса. І важливо для вас, як для консультантів, що це аромат настрою «я можу все». Це аромат для вечора, для подій, для стану впевненості. Його не купують просто так, його обирають, коли хочуть відчути себе по-іншому. Тому продаємо його через образ «жінка в темному оксамиті», легкий аромат кави в повітрі, тепло шкіри і погляд, від якого неможливо відірватись, бо Femme Fatale – це відчуття сили, яке залишається після вас. І далі в нас аромат Honey Eclat. І це вже аромат, який хочеться не просто носити, друзі, це буквально хочеться відчути на смак. Це історія про задоволення, про маленькі радощі, про той момент, коли ви дозволяєте собі більше. Знаєте, з першого вдиху це вже як десерт. Тут карамель, молоко, цукор, м'яка така кремова солодкість, яка ніби огортає і заспокоює. Це аромат, що нагадує теплий, ніжний десерт, який хочеться смакувати повільно. Але далі він не залишається просто солодким, так? Бо все б тоді було занадто просто. В серці в нас з'являється мед і білі квіти. І тут аромат, звісно, з білими квітами, він стає більш жіночним, більш витонченим. Солодкість вже не
Проста, вона тепла, медова, тягуча, як золото на шкірі. І коли цей аромат повністю розкривається, починається магія комфорту. Бо в базі у нас тут ваніль, праліне, мускус. Вони створюють відчуття затишку, ніжності, тепла. Він ніби огортає, знаєте, як м'який плед вас і залишає шлейф солодкої спокуси. І дуже важлива асоціація для цього аромату це не про гучність, це про близькість. Аромат, який хочеться відчути ближче, який залишає після себе ніжний, смачний слід. І для вас, як консультантів, тут ключ – це аромат комфорт, аромат настрій мені добре, аромат, який легко продавати через емоцію. Його не потрібно складно пояснювати. Тут досить сказати, це як улюблений десерт, тільки на шкірі. І все. Бо хані екла – це відчуття солодкого задоволення, яке хочеться повторити. Так, друзі, ну а зараз ми логічно переходимо до акцій. І перша, на що я хочу звернути вашу увагу, це акція на пробники. Це саме той інструмент, який не можна ігнорувати, бо парфуми продаються через досвід, через спробувала і закохалась. І саме пробники дають вам цей інструмент. Тому моє для вас завдання вже сьогодні, одразу після ефіру, скористатись цією акцією. Не відкладати, не так потім замовлю, а прямо сьогодні. Умови тут дуже прості. Ви обираєте будь-які 5 пробників і отримуєте на них знижку консультанта. Ви знаєте, що стандартна ціна пробника 30 гривень. Зараз у вас є можливість взяти їх вигідніше і одразу почати працювати з новинками. Бо поки ви просто слухаєте інформацію, результату немає. Коли ви протестували, відчули, зрозуміли аромат і почали про нього говорити, ось тоді починаються продажі. Тому використовуйте, будь ласка, цю можливість на максимум. Пробники – це ваш швидкий старт в продажах парфумів. І продовжуючи нашу парфумовану історію, у нас є супер інструмент для продажів. Це акція мінус 50% на другий парфум. І це саме та акція, якою має скористатись кожен і консультант, і ваш ВІП-клієнт. Чому? Бо це ідеальна пропозиція 2 в 1. Один аромат для себе, другий аромат у подарунок, або ж просто вигідна покупка одразу 2. І, друзі, в цьому періоді в нас є сильний інфопривід. Який? В цьому періоді у нас свято День матері. А це означає, що люди вже шукають подарунки. І ваше завдання не чекати, поки вони підуть кудись, а показати, що рішення є у вас. Такий подарунок вони можуть знайти саме у вас. Говоріть просто, візьми 2 аромати, один собі, один на подарунок, ще й зі знижкою. І ця акція одразу закриває кілька потреб. Це вигідно, це красиво, це емоційно і це доречно до свята. Тому ми не мовчимо, друзі, про неї, вносимо в сторіс, пишемо клієнтам, робимо акцент у кожній своїй комунікації з клієнтами. Бо це саме та пропозиція, яка продається швидко, легко і має результат для вашого товарообігу. І окремо хочу звернутись до тих, хто любить, щоб кожне замовлення приносило іще більше вигоди. Протягом всього періоду у вас є ще одна дуже сильна можливість. При покупці, при замовленні від 70 бонусних балів по каталогу ви можете придбати парфуми з акційного переліку всього за 199 гривень. Друзі, аромат за 199 гривень. І давайте подивимось на це не просто як на знижку. Це ваш додатковий інструмент для продажу. Це ще один інфопривід комунікації з клієнтом. Це можливість закривати більше чеків і збільшувати свій середній чек. Уявіть, скільки у вас варіантів. Запропонувати аромат як бонус до замовлення, зробити вигідний комплект або просто здивувати клієнта ціною.
І ще важливий момент: ці ж пропозиції ідеальний інструмент для активації новачків. Бо коли людина бачить вигоду тут і зараз, їй легше зробити перший крок. Тому у вас є мінімум 3 сильні акції по парфумах, які реально можуть дати результат в цьому періоді. Тож, питання до вас. Хто сьогодні вже скористається хоча б однією з них? Напишіть, будь ласка, в чат. Хто скористається нашими акціями на парфуми вже сьогодні? А в нас є ще пропозиції. Топ-акції мінус 50% на кожну другу одиницю. І тут включається не просто продаж, а вміння робити правильну пропозицію клієнта. Бо подивіться на цей список. Тут у нас детокс-комплекси, омега-369, хлорелла, ресвератрол, псиліум, пасифлора, мелатонін плюс Б6. Це ж не просто продукти, це рішення під конкретні запити. Під очищення, комусь треба відновлення, хтось хоче додати енергії, в когось безспокійний сон, хтось хоче просто збалансувати всі процеси в організмі. Так, і коли ви поєднуєте це з акцією мінус 50 на другу одиницю, ви даєте клієнту реальну вигоду і, звісно, логічний комплекс. Наприклад, беремо 2 продукти для результату і 1 уже зі знижкою. Формуємо курс одразу вигідніше. Так, і тоді це вже не просто продаж, це турбота, це ваша експертність. Тому використовуйте це як топ-пропозицію, як готові комплексні рішення під запит клієнта. І, друзі, не забуваємо підсилювати. При замовленні від 70 бонусних балів клієнт ще й може отримати парфум за 199 гривень. Ну і дійсно, парфум як бонус, він ніколи не буває зайвим, правда? Це ще один аргумент, чому потрібно купити саме зараз. Тому комбінуйте акції, робіть сильні пропозиції і забирайте максимум в цьому періоді. А тепер, друзі, подвійна увага, бо зараз я говорю про нові акції, які потрібно одразу брати в роботу. Це саме той інструмент, який допоможе активувати неактивних і дати поштовх, новий поштовх вашим клієнтам. Є просте правило. Більше категорій у використанні, більше вигоди і більше прив'язки клієнта. І зараз ця акція якраз про це. Вона ідеально підходить для тих, хто хоче спробувати щось нове, давно придивляється, але чекає вигідну пропозицію. Отже, у нас є товари з 3 серій: Оселя, SkinLab і Культ. Механіка дуже проста. Обираєте по одному товару з кожної серії з акційного переліку і отримуєте мінус 50% на ці товари. Ну круто ж! Ну, це реально вау-пропозиція, бо тут клієнт закриває кілька потреб. Щось для дому, щось для волосся і, звичайно, догляд за обличчям. І що це дає вам? Клієнт пробує більше категорій, він більше закохується в продукт і залишається з вами надовше. Ну і для вас це просто поле можливостей. Ви можете продавати готовими наборами, ви можете почати з одного товару, допродати ще 2. Ви можете збирати індивідуальні рішення під кожного вашого клієнта. Тобто варіантів тут безліч. Головне показати клієнту його вигоду, і тут вона дійсно очевидна. Бо 3 продукти з мінус 50% – це пропозиція, від якої складно відмовитись будь-кому. Так, тож беріть, друзі, в роботу, використовуйте як інструмент. Але це ще не все. Увага також потрібна тут максимальна, друзі. Напишіть, будь ласка, зараз в чаті 33, якщо ви зараз з максимальною концентрацією. Так, супер. В нас є ще нова пропозиція для вас. Це акція J-Drop. Це та можливість
яку надає вам компанія, максимально отримати активність від вашої бази клієнтів, партнерів та просто від конверсії лідів з реклами. Ну, типу, може щось спробую. Так? Тож, що ми пропонуємо? В 6-му періоді кожен тиждень буде оновлення пропозиції. Стартуємо в 1-му тижні ми з таких товарів. Це масажний гель з червоним перцем, масажний гель з кінським каштаном і гінкго білоба. Тож, в чому суть пропозиції? Ми дуже, підкреслюю, дуже знижуємо цінник на ці товари, щоб у вас був додатковий інструмент для активації, для допродажу. У вас залишається можливість придбати або ж продати ці товари з повною ціною, або скористатись акцією і взяти або продати ці товари по супер ціні. Тож, беріть до уваги, використовуйте ці товари на 1-му тижні. Це точно має бути у вас в пропозиціях, спілкуючись з будь-ким на 1-му тижні періоду. Як вам така ідея? Пишіть у чаті. Як вам пропозиція? Так, і щоб у нас було ще більше руху, більше товарообігу і найголовніше, більше довіри до продукту, що нам потрібно? Правильно, друзі, відгуки. Я хочу зараз нагадати вам про програму «Голос J Community». Це не просто написати пару слів. Це ваш реальний вклад в розвиток спільноти, в розвиток своїх продажів. Коли ви залишаєте відгуки на сайті, ви допомагаєте клієнтам зробити вибір. Ви допомагаєте новачкам швидко включитись, зорієнтуватись. Ви підсилюєте довіру до продукту. Бо люди купують через досвід інших. І окремо хочу звернутися до вас, дівчата, щодо парфумів. У нас зараз стільки новинок, а відгуків по них мінімум. Чому? Чому так? Поділіться, що ви відчули, який настрій вам дає той чи інший аромат, з чим він асоціюється. Це не має бути ідеальний текст. Це має бути ваше живе відчуття. Тож, давайте, будь ласка, домовимось. Ви витрачаєте 2-3 хвилинки і залишаєте відгук на ті товари, які замовили. Це маленька дія, але вона реально впливає на результат. І я нагадую, що за відгуки ви отримуєте можливість обирати подарунки по програмі «Голос J Community». А подарунки ми ж любимо, правда? Тому давайте зробимо це нашою новою звичкою. Пишемо, ділимось і впливаємо. Так, ми з вами майже про все сьогодні поговорили, з чим будемо працювати в цьому періоді. Але є те, про що я ще не говорила. Щоб наш рекрутинг двіжував наповну, ми пропонуємо акцію, спеціальну акцію для рекрутерів. Вона діє в 6-му періоді для рекрутерів з України. Умова проста і легка. Приводь друга, активуй його на замовлення і отримуй персональну акцію, де можна обрати будь-яку новинку зі знижкою мінус 50%. Новачок може бути як консультантом, так і віп-клієнтом. Новинку можна обрати в замовлення 1 штуку, але ваших замовлень може бути безліч в 6-му періоді. Тож ця акція діятиме протягом всього періоду і активується для вас на наступний день після оплати замовлення вашим новачком. Все просто і достатньо мотивуюче. Хто бере в роботу? Пишіть у чат. Я думаю, що це реально класна пропозиція для рекрутера. Ну і, звісно, новачку є з чого обрати. Друзі, і щоб усе це не залишилось просто інформацією, а перетворилось у результат, нам потрібно що? Правильно, система і планування. І саме
для цього в нас з вами є новий календар лідера на 6-й період. Це ваш готовий інструмент, який допомагає розкласти все по поличкам. Коли що публікувати, коли працювати з клієнтами, коли робити акценти на акції, коли включати команду. Бо без плану у нас хаос, з планом у нас завжди, друзі, є результат. Календар лідера – це не рекомендація, це ваша опора в роботі. Вам не потрібно щоразу думати, а що сьогодні зробити. Так, у вас вже є готова структура. І коли ви просто берете і йдете по цьому календарю, у вас з'являється стабільність. А стабільність – це завжди гроші. Тому обов'язково відкрийте його, подивіться, адаптуйте під себе і почніть діяти вже сьогодні. Бо сильні результати – це завжди про системність. І тут важливо додати ще одну ключову річ. В основі календаря лідера у нас вже закладена система 3-3-1. Тобто вам не потрібно думати, як правильно розподілити дії, за вас це вже зроблено. В календарі враховано все. Рекрутинг, щоб у вас завжди були нові люди, ваша команда зростала. Далі робота з командою, щоб команда була включена і давала результат. І ваші особисті показники, щоб ви тримали свій рівень і були прикладом для вашої команди. І це все не просто набір задач, це система дій, яка при регулярному виконанні гарантовано приводить до результату. І насправді ми вже це бачимо. Ті, хто працює, ті лідери, які працюють по календарю і дотримуються системи 3-3-1, мають стабільний ріст. Тому ваше завдання максимально просте: не ускладнювати, не шукати інші варіанти, просто взяти готовий інструмент і діяти. Завантажити календар ви можете в особистому кабінеті, на сайті, в розділі «Календар періоду». Відкрили і працюєте по ньому щодня. Бо коли є система, тоді з'являється впевненість, стабільність і результат. І знаєте, зараз саме той момент, коли хочеться сказати не про цифри, коли хочеться сказати про стан. Весна вже тут. Це час, коли все оживає, коли з'являється більше енергії, коли хочеться руху, людей, життя. І це найкращий період, щоб вийти в офлайн. Не сидіти тільки в телефоні, а знайомитись, спілкуватися, показувати, давати відчути. Тим паче, подивіться, у нас є стільки ароматів, стільки новинок, стільки приводів підійти і сказати людині: спробуй, це про настрій, це про тебе. Бо парфуми – це найпростіший спосіб побудувати ось цей місточок до знайомства. Так? І через це народжується щось більше: розмова, інтерес, довіра і нові люди у вашому житті. І ось тут я хочу, щоб ви згадали одну просту річ. Джерелія – це не просто про продукт. Це про спільноту з новими можливостями, з яскравим життям. Це про людей, які хочуть більшого, готові змінювати своє життя, відкриті до нового. І таких людей навколо вас дуже багато. Вони просто ще не знають про Джерелія. І саме ви можете стати для них цією можливості. Не треба чекати ідеального моменту, не треба думати, а раптом я не так скажу. Просто почніть. Показати аромат, поділитись враженням, сказати: дивись, тут є можливість. Це і є рекрутинг, живий, простий, справжній рекрутинг. І знаєте, що найцінніше? Можливо, саме через вас хтось почне заробляти, хтось знайде для себе впевненість, хтось змінить своє життя. І це вже зовсім інший рівень. Тому я хочу, щоб ви вийшли після цього ефіру не просто з інформацією, а з відчуттям: я можу, я готова і я починаю вже сьогодні. Виходьте в люди, діліться, запрошуйте. І будуйте навколо себе спільноту нових можливостей з яскравим життям разом з Джерелія. У вас для цього є все. Залишилось тільки діяти.
Друзі, я хочу всім подякувати, хто приєднався сьогодні до нашого етеру. Також, хто буде дивитися у записі на Ютубі, ставте вподобайку цьому етеру і діліться у соцмережах. А я з вами прощаюсь до наступного ефіру. Всім пока!